Час новин на 9 каналі. Мої вітання. Про головні події у нашому регіоні розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Ні наркотикам. Поліцейські Дніпра провели захід для школярів про шкоду наркоманії. Людям із інвалідністю не варто сидіти у чотирьох стінах. Подружжя на візках дослідило доступність міського транспорту. Куртки на деревах, светри на лавках. У Дніпрі підхопили ініціативу «Зігрій людину». Реконструкція вулиці Короленка триває, незважаючи на те, що Дніпровський адміністративний суд визнав її незаконною. Роботи почали в червні 2019-го. Тоді зрубали багаторічні платани, щоб прокласти нові підземні комунікації. Саме це найбільше обурило екоактивістів. Ті звернулися до суду, мовляв, у міській раді не внесли зміни до детального плану території щодо перебудови. Мета позову – визнати реконструкцію незаконною. Через півроку суд виніс рішення на користь активістів. Ми подали два позови. Один позов був про те, щоб зупинити цю реконструкцію відразу, доки не буде розглянений позов. А інший позов був про те, щоб признати рішення недійсним. На перший позов, на жаль, суд сказав, що ні, так не можна. А на другий, от півроку ми судилися, і в кінці все ж таки ми отримали вчора ухвалу про те, що суд визнає наш позов в рамках того, що рішення міськради не є тим, яке відповідає законодавству України. Ми наполягали про те, що згідно закону України про стратегічну екологічну оцінку, наразі того, що було змінено саме рух на цій вулиці, і там він став пішохідний, потрібно було внести зміни в детальний план території. І цей детальний план території мав би пройти стратегічну екологічну оцінку, і в рамках цієї вже процедури повинні були відбутися громадські обговорення цього процесу. Але реконструкція почалася раніше, без цих документів. І, до речі, на суді ми з'ясували про те, що зміну руху так і не внесли в детальний план території. Суд рішення виніс, але будівництво не припиняють. Чи законно це? Юрист Станіслав Ліфлянчик пояснює, у позові не йдеться про припинення будівництва. Також рішення ще не набрало чинності, оскільки є 30-денний термін оскарження з моменту публікації його повного тексту. Рішення ж оприлюднили лише 3 лютого. Никакой остановки строительства или возвращения улицы в первоначальный вид в этом вопросе не поднимался, в этом решении тоже. Это должен быть отдельный иск, и его пока никто не предъявлял. Кроме того, это решение на сегодняшний день не вступило в законную силу, и у нашего горсовета, у исполкома, имеется право на подачу апелляционной жалобы. И апелляционная жалоба может быть подана в течение 30 дней с момента, когда будет составлен полный текст решения. И поэтому о какой-то остановке стройки или же возвращении улицы в первоначальный вид никакой речи быть не может. Для начала наши активисты должны выиграть это дело и в апелляции, после апелляции решение вступит в силу, а потом подать исковое заявление о том, чтобы вернуть улицу в первоначальный вид. У Дніпрі на Гарячому упіймали двох зловмисниць, що в супермаркетах обкрадали покупців. Схема, за якою діяли молодиці, доволі розповсюджена. У торговельному закладі вони підходили впритул до обраної жертви і, відволікаючи увагу, з кишень цупили гаманці та мобільні телефони. В одній з крамниць менше ніж за 10 хвилин їм вдалося скоїти два таких злочини, які й зафільмували камери спостереження. Задоволені своєю спритністю, крадійки вже прямували до виходу. Але там на них чекали оперативники, які провели затримання. Нині виявилось дві жінки 26 та 24 років, уроженки Донецької області. Вказаним фактом було відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 5 років. За попередню добу рятувальники погасили 18 займань в екосистемах. Через дуже вітер до 20 метрів на секунду
Сухостій та Очеред горіли у Дніпрі, Марганці, Петриківському, Дніпропетровському, Ткриничанському та Верхньодніпровському районах. У Самарському районі Дніпра із пожежі врятували сову, яка не могла самостійно злетіти. Надзвичайники закликають не палити сухостої, адже під час таких пожеж гинуть усі живі істоти, які там мешкають. А дим може шкодити здоров'ю людей. Днями Жовтневий суд Дніпра звільнив від кримінальної відповідальності Дмитра Колеснікова та Олександра Вілкула у зв'язку із закінченням строків давності справ. Посадовців часів президентства Віктора Януковича звинувачували у зловживанні владою, що спричинило тяжкі наслідки. Про підозру їм повідомили 6 вересня 2019 року. За 10 днів суд відпустив їх на поруки народного депутата Дмитра Шпенова. Нагадаємо, нардеп від опозиційного блоку Колєсніков був головою агентства держмайна. Його підозрювали в підписанні документів щодо відчуження майна науково-дослідного та конструкторсько-технологічного інституту трубної промисловості імені Осади. Його партійному колезі Олександру Вілкулу, що очолював Дніпропетровську облдержадміністрацію, інкримінували оборудки із землею колективної власності. Колишні нардепи, за версією слідства, наробили шкоди на десятки мільйонів гривень. Обидва вину не визнавали. Натомість вважали, що справи пов'язані із їхньою політичною діяльністю. З такої практики судових розглядів, в будь-якому разі, воно все одно б закінчилось закриттям по срокам давності, оскільки за першу частину інкримінованого злочину він наступав у 2021 році. Навіть якщо це була б частина 2 статті 364. В судовому засіданні, в принципі, органи прокуратури підтримали тільки представники Дніпропетровського району. Всі інші представники, це представники колгоспів і представник облради, вони не підтримували позицію прокурора і в суді вже після оголошення цивільного позову заявили, що збитки їм не спричинені. Мій вибір – життя без наркотиків. На захід із такою назвою поліцейські Дніпра запросили близько 200 учнів загальноосвітніх закладів міста. Разом із наркологинею говорили про статистику залежності серед дітей, наслідки вживання наркологічних речовин. Зустріч відбулася у залі театрально-художнього коледжу. Його студенти підготували для гостей тематичний міні-спектакль. Про негативний вплив наркотиків на організм людини говорили з дітьми на зустрічі у театрально-художньому коледжі Дніпра. Захід організували поліцейські ювенальної превенції області. Серед іншого розповідали про аспекти адміністративної і кримінальної відповідальності за зберігання та збут наркотичних засобів. Для підлітків вона настає з 16 років. Діти часто попадають до закладів охорони здоров'я з наркотичним отруєнням. Часто є жертвами злочинних посягань та адміністративних правопорушень, будучи під впливом наркотичних засобів. На заході були присутні учні та учениці з трьох навчальних закладів міста. Це 6-ті, 7-ті та 10-ті, 11-ті класи. Життя – це трохи більше, ніж просто задоволення. Ти повинен жити, як ти хочеш, а не так, як нав'язують тобі інші чи твої друзі, якщо вони приймають. Це не повинно стати для тебе прикладом. По статистичним даним, від 10 до 30% дітей і підлітків пробують наркотики. Це студенти, це школьники, реклама, доступність, дешевізна грають свою таку жорстоку роль. Лікарка-наркологиня Тетяна Гавриленко зазначає, у реанімацію обласного центру з лікування залежностей за півроку потрапляють близько 200 підлітків у стані алкогольного і наркотичного сп'яніння. Зараз це хімічні вещества, так чи інакше обработані, неізвестен їх состав, неізвестно діюче вещество і неізвестно кількість, яке употребляється. Тому вони приводять дуже швидко к передозировкам і, к сожалению, к смертельним ісходам і к различним психічним і фізичним. Я сподіваюся, що саме ці бесіди, класні години, заходи, які будуть проводитися, вони перешкодять цій проблемі суспільству і дітям, які зараз підростають і черпають інформацію. До теми зустрічі студенти театрально-художнього коледжу виступили із спектаклем «Любов рятує світ».
Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Куртки на деревах, светри на лавках. У Дніпрі підхопили ініціативу «Зігрій людину». Почалась вона в Києві, до столичних волонтерів приєдналися у Вінниці, Черкасах, Львові, Луцьку, Івано-Франківську. Ініціатори не проти встановити рекорд і до 29 лютого охопити усю країну. Але таке досягнення не головне – віддати одяг тим, хто не може собі дозволити його купити, і при цьому не принизити гідність нужденних людей. Цього прагнуть учасники руху «Зігрій людину». Німці кажуть «Кляйде, махін, льойте» – одяг робить людей. Це набуває особливого значення для громадян, яким не до модних шопінгів. Життя на державну допомогу або на милостиню хоч би кілька базових потреб дозволяло. Подивіться, скільки їх ходить тут. Да. Багато. По-моєму, на всій Україні мало мужчих людей достатньо. У країнах Центральної Європи склалися цілі системи роздачі зайвих речей нужденним через різні центри, церкви, Червоний Хрест і офіційні вуличні контейнери. В Україні також чимало варіантів безкоштовно отримати необхідне, але побороти сором виходить не у всіх. Люди прагнуть анонімності. Для них, власне, і народився рух «Зігрій людину». В Дніпрі на заклик столичних активістів відгукнулися Дмитро та Андрій. Першу партію різного одягу привезли у сквер на Парусі. Збирали вдома, по друзях і знайомих. Навіть із сусіднього Запоріжжя передали пакунки. Ну, була ідея розвішувати в тих містах, де є пенсіонери, проходняк. От, тому, як би, рішено було тут. Добре. Ніхто не совітував, да, що їм на це місце? Ні. Сиділи. Пані Валентині 90, по секрету каже, ще трохи працює. Нужденних навколо багато, тож вона і сама готова приєднатися до акції, віддати речі правонуків. То, що їх винести комусь їх віддати, бо хороші речі. Для неї ж на деревах нічого цікавого. Має запаси ще з молодості, каже Валентина Васильівна. Інші мешканці мікрорайону бачать яскраві речі, але ж бачать і камеру. Речей до рук не беруть і цікавість до одежі на деревах приховують. Справа часу, каже нам зустрічна жінка. Ні, ну я думаю, якщо комусь треба, так то ти, а чого? Учасники руху «Зігрій людину» призначають речі будь-яким незаможним людям. Неважливо, чи це пенсіонер, безробітний чи багатодітна родина. Взяти з лавки чи дерева не нове, але чисте – все ж краще, ніж порпатись у смітнику. На одежинах – заспокійливі записки. Це для вас, нехай ця річ вас зігріє. І коли ми з камерою сховались у машині, з'явились і цікаві до подарунків. Так що Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград, Нікополь, приєднуйтесь. Ольга Володимирова, Олександр Височин. Новини 9 каналу. Доступність міста визначає, серед іншого, зручний транспорт. 9 канал поцікавився його наявністю і отримав цифри. 43% від усіх тролейбусів і 10% автобусів пристосовані для людей з інвалідністю. Дістатися можна майже будь-якого району міста. До речі, нам про це розповіли люди, що вже багато років не пересуваються на своїх двох. Подружжя Подзюбан користується електровізками. Вони запропонували журналістам перевірити тролейбуси. У результаті з житлового масиву «Парус» дісталися різних районів міста – на правому і лівому березі. Кажуть, доступний транспорт у Дніпрі є, але люди з інвалідністю не наважуються ним користуватися. Спеціальний репортаж дивіться просто зараз. Тетяна і Сергій Подзюбани пересуваються на електричних візках. Ми зустрічаємося зранку на житловому масиві «Парус» біля тролейбусної зупинки. Подружжя хоче показати дніпрянам з інвалідністю. Доступний транспорт у місті є. Він працює на більшості маршрутів. Практично за день можна об'їздити більшу частину міста. Попасти в будь-які місця. Від «Паруса» можна в караван попасти, можна попасти на Тополь. Аби точно знати, коли прибуде необхідний тролейбус, можна встановити на смартфон спеціальний додаток EasyWay. Або подзвонити диспетчеру, як і робить пані Тетяна. Тоді водій тролейбуса буде попереджений. Запаркується ближче до бордюру, щоб пасажирам з інвалідністю було зручно зайти у салон. Треба чекати. За кілька хвилин тролейбус на місці. –
Тетяна і Сергій користуються доступним громадським транспортом, відколи він з'явився. У подружжя є власний автомобіль. Але, кажуть, навіщо витрачати зайві кошти на пальне, коли проїзд у тролейбусах для них безкоштовний. Навіть от на таких скутерах спокійно можна в'їхати, два чоловіка можуть в'їхати в тролейбус. І так як нам потрібні немножко особливі умови для посадки і висадки з тролейбуса, тут існує от кнопка «Зв'язок з водієм». Тобто нажав перед остановочкой, и водитель знает, что нам нужно опустить пандус и выйти. Так же само этим пандусом могут пользоваться мамочки с детьми, с колясками. Прямуємо до центру, але з пересадкою, бо потрапили на перезміну. Вообще, как бы, немножко уже знают и пассажиры, поэтому, ну, в час пик иногда бывает проблема, допустим, когда уже тут люди стоят, ты ж не будешь их всех, поэтому мы по кругу ездим. В других городах мне, ой, там тяжело, час пик, люди жалуются, не знаю, на нас никто не возмущался, все просишь, подвиньтесь по салону, проходят, потому что это место, ну, как бы, вот оно для колясочки нарисовано и для человека с инвалидностью. Ездим, мы такого не видели еще. На обыкновенной коляске. Мы первый раз вот так. С детьми были коляски. Такого не видели. Вы не против таких пассажиров? Нет, ну почему против? Мы же их тоже понимаем. У Дніпрі тролейбуси з низькою підлогою і пандусами є майже на всіх маршрутах. Загалом на сьогодні 67 одиниць. Це 43% від загальної кількості. Також є великі автобуси – 112, тобто 10% від загалу. Навесні очікують поставку нових автобусів і тролейбусів. Тим часом Тетяна і Сергій приїхали на вулицю Глінки. Теперь мы хотим, допустим, немножко разделиться, да? Вот я хочу, допустим, попасть в метеор отсюда. Давайте попробуем, вот покажем людям, что мы можем на левый берег, тоже на коляске. До спортклубу «Метеор» плануємо дістатися кільцовим тролейбусом А. Отже, Сергій рухається на зупинку, оминаючи високі бордюри. Этот старый нам не подходит, ждем следующего. Скоро таких уже, наверное, не будет, да? Конечно, их даже негде взять уже. Их просто уже не выпускают. Цього разу із пандусом виникла проблема. Водійка не змогла викрутити самоліз, що ним він кріпиться до підлоги. Давно не відкривали. На допомогу прийшов наш оператор. Дорогою говоримо із Сергієм про інші елементи інфраструктури міста, поки що недоступні для людей з інвалідністю. Зокрема, тротуари. Наразі вулиці реконструюють вже за новими будівельними нормами, що передбачають низькі бордюри. Пан Сергій сподівається, що таким чином зміниться і решта вулиць. Із ним погоджується 92-річний Борис Анісімович. Как минимум 3-4-5 раз это вот отступаешься. Понимаете, перепады вот эти вот вредные, вредные очень. Какие перепады? Вот где подъем или спуск. Понимаете, трудно высмотреть все это по один фон, да? Вот, и ошибаешься. Інше питання, каже Сергій, пандуси у будинках. Люди вже самі придержуються. Чому? Тому що налажуються штрафи на проєктувальників, на тих, хто буде будувати. А те, що було раніше, допустимо, що ну, не було, якщо у багатьох людей виходу з дому, то ці питання намагаються вирішити. Перші три адреси, я сподіваюся, в цьому році будуть вже відроблені. Якщо б ви вийшли на цій остановці, ми б змогли відсюди потрапити вже либо на Сокол, либо на Тополь. Але виходимо, як і збиралися на метеорі. Зараз вже легше, так? А як часто користуєте? Як часто? Як часто? Давно не було. Одно время на плоткій садився, часто. Вам не важко? Все нормально. Так?
Я очень долго работаю, я уже ничего не боюсь. С Красного Камня мы сюда попали где-то в среднем за 1:20. Это не так много. Люди, которые с инвалидностью, для которых это все сделано, для которых это все закупается, разрабатывается, они мало пользуются. Не, да. Они не верят в свои силы. Они сомневаются, что возможно попасть. Нет. Все возможно. У цей же час друга група із Тетяною з центру їхала на лівий берег 88-м автобусом. В принципе, ничем не отличаются от троллейбусов. Ничем. Есть вот все приспособления. Сейчас уже закупили эти автобусы, которые есть у них пандус. То есть тоже то же самое. Они уже знают, что в наших автобусах есть пандусы, мы забираем их. Для вас это как? Вздружно. Трошки занимает время, ну а что делать? Перевозим. Завжди берем, да. Центральной части города мы добрались до проспекта Слобожанского, вот на 88-м автобусе. Ехали по мосту, красота такая, ну, виды такие прекрасные. Так что я же призываю всех, выходите, тех, кто передвигается с помощью коляски. Планируйте свои поездки и радуйтесь жизни. Георгій Марков, Ольга Володимирова, Олександр Наумов, Олександр Височин. Новини 9 каналу. Студенти-архітектори спроєктували на Дніпропетровщині нові парки та сквери. Кожна ідея стала частиною обласного конкурсу. В результаті влада і кваліфіковане журі обрали 4 переможців. Найцікавіші рішення обіцяють втілити у життя вже цього року. Де саме з'явиться нова зелена зона, дізнавалася Юлія Бублик. Це студентка і майбутня архітекторка Єлизавета. Вона з двома однокурсницями розробила проєкт нового парку для села Вербки, що на Дніпропетровщині. Місячна робота дівчат розпочалася з відвідин локації. Там є деревів, територія заболочена, а також там був ставок, який можна відновити. У Вербках проєктантки зустрілися з селянами та сільським головою. На прохання мешканців у плані з'явилася дитяча зона з велодоріжкою та мотузковим парком, пляж, меморіальна алея, а також зона з альтанками для відпочинку. В нашому парку є красна лінія, яка символізує єдинство, єдинство функціональних зон і також возрастних категорій. Вот. Наша красная линия приходит в культурный центр нашего парка. Это фонтан в форме солнца. Солнце – это символ бога Ярила. Мы взяли за основу славянскую мифологию. Также на концах лучей вот этого нашего солнца расположены славянские боги. То есть, а в центре фонтана стилизованная скульптура в стиле огня. Проєкт парку від команди Єлизавети дістав перше місце на обласному конкурсі «Територія майбутнього». 2 місяці тому змагання оголосила облрада з Дніпропетровською ОДА. Саме вони і надали учасникам локації, які в реальності потребують благоустрою. Було визначено 3 пілотних об'єкти. Це на жилмасиві «Сокіл» придбанкова територія ОСББ, це перше село Вербки Павлоградського району. Зона паркового відпочинку – це друге, і діючий старий парк в місті Синельниково. Ще одним об'єктом стала територія будівельного коледжу у Дніпрі. Свої ідеї благоустрою пропонували аж 36 команд. У підсумку перше місце дісталося 4 переможцям. Журі відібрало по одному найкращому проєкту для кожного майданчика. Перше місце здобули і ці 2 студентів – Ілля та Валерія. Вони запропонували план реконструкції зеленої зони в центрі міста Синельникове. Бракувало буквально у цьому скверу функції. Він був розділений певними вулицями, там ми намагалися якось з'єднати цю систему і воєдино. Ми вирішили примінити місцеву сітку міста, цю квартальну систему, до нашого плану. Це і наситило цю місцевість функціональними зонами. Зону відпочинку для спорту, тихий відпочинок для старшого покоління, та також декілька зон було як зелений лабіринт для дітлахів і для дорослих, це цікава річ, і для людей, що полюбляють грати у шахи.
Коли ідеї студентів будуть втілювати у життя, їх самих долучать до проєктування і будівництва. Я думаю, що за 2 місяці можна почати роботи і завершити в цьому році. Всього на цей рік у нас заплановано 15 парків і скверів реалізувати. Першочергово планувалося десь 200 мільйонів гривень витратити на ці 15 парків. Зараз реалізуються 3 проекти, але до цього конкурсу дуже сильний інтерес проявили інші голови, ОТГ, мери. І вони хочуть тепер теж брати участь, теж подавати свої локації на конкурс. Отже, цілком можливо, що проєкти, які не здобули перемоги, частково втілять на інших майданчиках. Принаймні так стверджують в обласній раді. Юлія Бублик, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди та, як завжди, у четвер авторська програма Олега Ростовцева «Алів». Я ж дякую всім за увагу, будьте пильними і до зустрічі ввечері п'ятниці.